Засяяла сотнями вогнів. У Кропивницькому урочисто відкрили головну новорічну ялинку. Цьогоріч її частково видозмінили ілюмінацію, а довкола облаштували казкове новорічне містечко із безліччю фотозон та розвагами. Насолодитися атмосферою свята містяни прийшли цілими родинами. Оновлену зелену красуню бачив і наш Володимир Іванченко. На центральній площі ніде кроку ступити. Живим ланцюгом містяни скували сцену, де тільки-но розпочалася фантастична вистава для дітей. Малеча вилізла на дужі плечі татусів і з цікавістю спостерігає за казковими персонажами. Ну гаразд, зараз я знайду цього жартівника і з'їм. Інтересна історія. Тим часом на іншому боці площі святковими вогнями замиготіли торговельні хатинки Святого Миколая. На вітрині хлопавки, бенгальські вогні, шапки Санта-Клаусів та плюшеві тигри. А всі, хто встиг змерзнути, помічниці Миколая пригощають ароматними гарячими напоями. У нас напій різдвяний зі смаком глінтвейну, 15 гривень. Кава по 10, лате 18. Ціни дуже демократичні. Одразу після прибуття дітлахи розповідають святому віршики, а Миколай обдаровує їх і фотографується. Над дні морським пернали ми, серед коралів пропливали. Ваш навігатор ми знайшли, тому до вас і завітали. Класний віршик, молодець, зі святом тебе, сонечко, будь здорова. Щойно годинникова стрілка вибила 17-ту, містяни схвильовано завмерли в передчутті дива. Іначе за помахом магічної палички новорічна ялинка починає горіти сотнями світлячків. Один, два, три, ялиночка горить. Гучні облиски, друзі, це чудово! На монтаж ялинки знадобилося майже 3 тижні. Порівняно з минулим роком вона кардинально не змінилася. Як і тоді, ялинка штучна. Новими іграшковими прикрасами її в мерії вирішили не оздоблювати. Однак трохи змінили світлодіодну ілюмінацію. Ялинка наша 14 метрів, така яка була. Ми її оновили 4 роки назад, але щороку, монтуючи світодіодні гірляни, ми намагаємося викласти інший малюнок на ялинці, для того, щоб вона щороку виглядала по-іншому. Трохи оновили фотозону, яка була пошкоджена, також за допомогою світодіодних гірлян. На облаштування новорічного містечка з міського бюджету загалом витратили близько 400 тисяч гривень. Містяни задоволені. Кажуть, ялинка як ніколи чудова. І феєричних емоцій цього вечора всі отримали на роки вперед. Дуже подобається в цьому році ялинка. Надзвичайно круто, що є для дітей куча різних забав, рибалка, машинки. Давно у нас в місті такого не було. Навіть в тому році було трішки скучно. Як годиться гостинному господарю, містян з прийдешніми новорічними та різдвяними святами привітав і міський голова. Я хотів би побажати кожному громадянину, і маленькому, і дорослому щастя. Я хотів би побажати здоров'я, я хотів би побажати миру нашій громаді і миру нашій державі. Після того, як ялинка засяяла різноманітними вогниками, містян почали розважати мелодійними піснями музиканти місцевого рок-бенду. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».